Завдання робочої групи буде проінвентаризувати те комунальне майно, яке передано в безоплатну вартість, щоб подивитися, що воно використовується за цільовим призначенням і чи дійсно там благодійні фонди, громадські організації займаються своєю статутною діяльністю, чи там нема суборенди і, можливо, там комерційного використання. По суті, це спроба обійти міський бюджет. Аналогічно залишається в силі питання стосовно інвентаризації землі. Питання непросте, складне, воно теж не буде вирішуватись там за один день, але ми його плануємо зробити для того, щоб теж громаді сказати абсолютно чітко, що в нас робиться в земельних питаннях.